президент Зеленський приїжджав до Трускавця і пригрозив обраним нардепам фракції «Слуги народу». Дивимося, що саме сказав Володимир Зеленський. Вони навіть не мають права не ходити на роботу, чи дзвонити про щось, домовлятись з кимось, чи якісь дядьки серйозні, чи якісь жіночки там будуть їм щось пропонувати, навіть щоб вони про це не думали. Тобто я не хочу і не буду впливати на партію, на Верховну Раду України, але якщо до нас дійдуть такі чутки, у нас буде дуже серйозна розмова з цими депутатами. Вже говорити вже не буду з ними. Пане Ірине, як ви вважаєте, чи будуть люди, які захочуть з вами домовлятися, співпрацювати, може якісь там механізми вже знайшли вони, і може є вже такі пропозиції? Зараз я відповім, але з вашого дозволу я все-таки завершу щодо фінансування державного партії, бо це йдеться про тренінги, не про гроші, а про тренінги. Отже, Організаційний комітет політичної партії прийшов до висновку, що кошти, які виділяють з державного бюджету на фінансування партій, найоптимальніше і найефективніше використати саме на тренінги і на те, аби депутати ставали більш вправними, більш підкованішими і більш професійними. А отже, щоб всі глядачі знали, на що підуть кошти, які виділяються з бюджету. Тепер щодо того, що сказав пан Зеленський. Так. Він справді таке говорив, а те, що ми говорили ще за закритими дверима, було набагато більше сказано, ніж зараз те, що ми почули. Тим не менше, я поділяю позицію пана Зеленського, тому що в парламенті є і його відповідальність, бо голосували здебільшого не за Верещук і не за Іващук і всіх решта Щуків, а голосували за Зеленського. І варто це визнавати. Попри всі самооцінки, попри всі амбіції, варто визнавати, що партія «Слуга народу» лише формується. І говорити про те, що вона здобула такий величезний результат лише тому, що так багато людей були ефективними на своїх округах, а ми, хто були, наприклад, спікерами, були ефективними у публічному просторі, не варто. Все-таки це відповідальність пана Зеленського. А отже, він має право попередити тих людей, які прийшли, використовуючи його ім'я або його бренд, тренд, не знаю, як це правильно назвати, у тому, що якщо будуть такі речі відбуватись, це буде каратись. А от в який спосіб, і тут уже в мене теж є питання, щодо протоколу виписаного чітко, що саме буде каратись і за що. Ну, дяді і тьоті – це добре, але тільки розмова з ними, чи те, що ви взяли гроші. Ну, ви розумієте, в нас широке розмите поле. Так, конкретно, як це має виглядати? Так, як але каратись буде точно.